Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу замовлення з каталогу Oriflame номер 3. Зробила його в неділю. У вівторок вже отримала дуже швидко. Небагато продуктів, але всі вони якісні, дуже корисні, тому запрошую вас до перегляду. Моя сестра собі замовила догляд за тілом із своєю улюбленою серії Essence & Co. Вже багато років ми вдвох нею користуємося з задоволенням, іноді щось змінюємо, бо хочеться спробувати нове, і потім повертаємось до своїх перевірених, улюблених продуктів. Зараз покажу, що обрали. Із новинок це серія з маком та ваніллю, рідке мило в об'ємі 300 мл. Дуже красива упаковка, яскравий червоний колір, приємний ніжний аромат. Я думаю, що сподобається багатьом. Це акційна пропозиція останнього тижня дії каталогу. Дуже густий гель, красива упаковка. Можна використовувати і як рідке мило, і як гель для душа. Це засіб 2 в одному. В пару до нього був замовлений лосьйон з цієї ж серії «Ваніль та мак» для рук і тіла, а також дозатором і об'єм 300 мл. Він з натуральними оліями, зволоження 48 годин, зроблений в Польщі, дуже добре і швидко вбирається, без липкості і жирності, шкіра надовго зволожена, залишається приємний ніжний аромат надовго. Єдиний мінус, що наприкінці дуже важко його діставати з упаковки і шкода, коли щось залишається, тому що хочеться все використати до останньої краплі. Термін придатності дуже хороший – до 06.2026. Це одні з самих улюбленіших лосьйонів для тіла в компанії Oriflame. Також зараз в каталозі діє знижка на серію «Лимон та вербена» і був обраний лосьйон для тіла. Дуже красива все ж таки упаковка в цих продуктів. Ними приємно користуватися і візуально, і дуже вони гарні за текстурами, за своєю якістю. Це універсальний аромат, якщо ви нічого не замовляли з цієї серії і думаєте, що обрати, можете почати саме з нього. Тому що він подобається багатьом, вже давно в каталозі. Деякі аромати виходили лімітованими версіями. Цей залишається на постійній основі як один із кращих. Тут термін придатності до 09.2026. Також зараз вигідно замовляти з цієї ж серії «Лимон та вербена» рефіл рідкого мила. В нього стандартний об'єм, як у всіх засобів, 300 мл, тільки тут використовується менше пластику і ціна дешевше. Такий самий засіб в бутилочці з дозатором коштує 259 гривень, він коштує 159 гривень, тобто на 100 гривень дешевше. І можна використати ось таке рідке мило «Ваніль та мак» і потім в порожню баночку перелити з рефіла засіб з лимоном та вербеною. Термін придатності до 12.2026, виготовлений також у Польщі. І для себе вирішила замовити два засоби з лімітованої серії, тому що подумала, а раптом вони вийдуть і зникнуть з каталогу, і я не встигну спробувати. А мені сподобався аромат. Це гель для душа Love Nature з олією какао та м'ятою, об'єм 250 мл, як і зазвичай в цієї серії, в продуктів цієї серії. В мене до цього було тверде мило, я вам показувала, сподобався його аромат, тому вирішила замовити і інші продукти даної серії. Тут є, як завжди, така пломба на кришці, яка свідчить про те, що цим продуктом до вас ніхто не користувався, не відкривав його. І з цієї ж серії крем для обличчя і тіла
лавнечі з олією какао та м'ятою. Буду використовувати його тільки для тіла, тому що такі продукти два в одному я на обличчя не наношу. Зверніть увагу, що в нього об'єм 150 мл, а не так, як в інших кремів лавнечі, в них по 200, тут 150, напевно, тому що це також і для обличчя. Друзі, якщо замовляли цю серію, напишіть, будь ласка, як вам сподобався аромат чи ні, яка текстура, чи добре зволожує шкіру, які інші засоби, чи чимось вони відрізняються. Буде цікаво прочитати, тому що поки що користуватись не буду. Потрібно використати деякі інші запаси. Якщо вам це відео сподобалося, було корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!